Вітаю вас в ефірі програма «Міста» з новинами середи, 17 лютого. В студії Марія Семенова. Коротко про головні теми випуску. Ріка крихка і небезпечна. За добу троє людей стали жертвами власної необачності на льоду. Стратегія на 10 років. Сьогодні в місті презентували проект стратегічного плану розвитку Кривого Рогу. Богатир буде сильнішим. У плавальному басейні першої дитячо-юнацької спортивної школи триває реконструкція. Проти туберкульозу. Керівництво міста звертається до Мінохорони здоров'я з вимогою забезпечити криворізьких дітей вакциною БЦЖ. Пам'яті сержанта Розянкіна. Меморіальну дошку на честь героїчного земляка відкрили сьогодні у 34-й школі. ДТП на маршруті. Учора ввечері в Жовтневому районі зіткнулися мікроавтобуси, один із яких – маршрутне таксі. Документальна присвята героям. Криворіжці побачили повну версію фільму «Реквієму» «Іловайська лицарі неба». Образ писаний і мальований. Студенти художньо-графічного факультету сьогодні презентували виставку книжкової графіки. Тіло рибалки, який провалився під кригу, дістали з Карачунівського водосховища. Про це сьогодні в день повідомили криворізькі рятувальники. Та поки сюжет готувався до ефіру, ще одна трагедія сталася на Південному водосховищі. З подробицями Юлія Стахальська. Двоє чоловіків вирішили порибалити на Карачунівському водосховищі. Для одного з них ця риболовля стала останньою в житті. Чоловіки провалилися під лід. Перехожі змогли допомогти одному з них. Нині його життю нічого не загрожує. Та іншого врятувати не вдалося. Трагічна історія сталася вчора, коли температура повітря досягала плюс 15, а то й 16 градусів тепла. Люди провалилися в промоїну. Один рибалка зміг втриматися на поверхні води, другий – ні. Льда уже нет на реках Саксагань и Ингулец. На внутренних водоемах он еще держится, но состояние его очень рыхлое. Чуть крепче лед на Карачуновском водохранилище по толщине и на Кресовском водохранилище. Но структура льда такова, что он уже практически не удерживает человеческого тела. Поэтому, пользуясь случаем, обращаемся который раз к рыбакам, желающим выйти на лед. Уважаемые рыбаки, сезон зимней рыбалки в этом году закончился. В этом году это у нас уже четвертый случай, когда на водоемах города погибли люди. З центрального міського відділення поліції водолази отримали повідомлення, що неподалік греблі під кригу провалилася людина. Товщина крихкого льоду усього 4-5 сантиметрів. Навіть професіоналам було важко добратися до місця загибелі чоловіка. Тіло потопельника рятувальники діставали кілька годин. Наружили пролом в льоду приблизно метрів 700 від берега. Подойти не представилось возможным, поэтому подползали, будем говорить так, до проруби этой, ломая лед, подплывали, брали человек, там было переохлаждение, то есть он рыбачок вместе с чемоданчиком, со своими снастями, провалился под лед и замерз. Мы подплывали, брали его, будем говорить, на буксир, веревками привязывали, вытаскивали на устойчивий льод і по льду вже транспортували до берега. Сьогодні по обіді стало відомо про загибель ще двох людей на іншому водосховищі. Два рибака в районі поселка Суворова, южне водохранилище, провалились під льод, і очевидець позвонив, що люди знаходяться на другому берегу водойома. Він бачить, що вони брюхаються в воді і намагається вибратися на поверхність. Туда были отправлены пожарный расчет 26-й части Долгинцевского района и параллельно выехали спасатели второй рятувальной станции, которая дислоцируется на Кресовском водохранилище. К сожалению, к тому времени люди, уже потеряв силы, утонули. Тіла потопельників передали до поліції, правоохоронці шукатимуть родичів та встановлюватимуть особи загиблих. Сьогодні в місті урочисто представили стратегічний план розвитку Кривого Рогу на найближчі 10 років. Публічна презентація нового проєкту проходила в Криворізькому національному університеті, розповідає Валерій Кожухар. Новий стратегічний план розвитку Кривого Рогу розрахований до 2025 року. Попередній виконувався протягом 12-15 років і мав, за оцінками експертів українсько-канадського проєкту «Проміс» – партнерство для розвитку міст, виключно позитивний вплив на зміцнення муніципального сектора міста. Стратегічний план сприяв поліпшенню співпраці між різними рівнями влади задля децентралізації, підтримки бізнесу, торгівлі та залучення інвестицій.
Поточний стратегічний план розвитку міста Кривого Рогу. Там було, окрім Кривого Рогу, ще десяток міст. І у порівняльній характеристиці те, що виконувалось і як це робилось в Кривому Розі, то воно було на більш вищому рівні і якісно, і кількісно. Тому мене сама позитивна оцінка, я з задоволенням прийняв запрошення продовжити роботу саме над цим стратегічним планом. Створення Інституту розвитку міста, бренда Кривого Рогу, такого цікавого напрямку, як промисловий туризм і багато інших успішно впроваджених новацій, відзначив головний експерт з питань місцевого врядування та розвитку проєкта «Проміс» Ігор Лепьошкін. Завдяки такому гарному і конструктивному настрою міської ради, виконавчого комітету, всіх виконавчих органів міста, я вважаю, що проєкт наш реалізовувався в місті Кривому Розі, напевно, це одне з найбільш успішних міст. Вітаючи учасників презентації проєкту стратегічного розвитку Кривого Рогу, мера міста відзначив ефективність і доцільність реалізації цього документу для розвитку територіальної громади. Цей план нам дуже потрібен для того, щоб ми системно працювали по розвитку всіх галузей і могли відповідно з цим планом розвивати всі напрямки нашого міста. Юрій Вілкул закликав громадськість міста, промислові і бізнесові кола, науковців, освітян активніше долучатись до розробки, обговорення і реалізації стратегічного плану розвитку міста, адже його головна мета – це поліпшення якості життя городян. Особливістю стратегічного плану є посилена робота з громадськістю та більш розширений діалог з громадськими організаціями. Після публічного обговорення стратегічний план розвитку міста на найближчі 10 років буде направлений на розгляд депутатів міської ради, а після його ухвалення стане документом, з яким місто буде узгоджувати свої кроки у напрямку вдосконалення своєї інфраструктури, роботи промисловості, бізнесу, розвитку громадських інституцій, сфери охорони здоров'я, освіти, культури та благоустрою. Безпека та енергозбереження – такі критерії останнім часом вийшли на перший план у підході до освітлення вулиць у Кривому Розі. Про нові тенденції зовнішнього освітлення говоримо сьогодні з гостею студії, головним спеціалістом дорожньо-мостового господарства, міського управління благоустрою і житлової політики Оксаною Скрипій. Вітаю вас, Оксано Юріївно. Ми бачимо, що в Кривому Розі активно відновлюється зовнішнє освітлення, встановлюються і нові світильники – у паркових зонах, у житловій забудові. Загалом, що зроблено в цій сфері в нашому місті? Для забезпечення зовнішнього освітлення в місті за останні 5 років виконано заміну понад 60 тисяч ламп та світильників. Це були пішохідні доріжки вздовж проїжджої частини вулиці, а також вулиці сектору приватної забудови та прибудинкові території. Також капітально було відремонтовано мережі зовнішнього освітлення за такими об'єктами, як площа Радянська, сквер на проспекті Металургів, об'їзної дороги від вулиці Нікопольське шосе до виїзду на місто Запоріжжя, окремих вулиць Жовтневого району. І це лише тільки ті крупні об'єкти, які були виконані. Окрім того, також було збудовано нову лінію зовнішнього освітлення на об'їзній дорогі від вулиці Дніпропетровське шосе до вулиці Кокчетавської, а також пішохідної алеї на вулиці Спаській від проспекту 200-річчя Кривого Рогу до вулиці Корчатова. Чи застосовуються в освітленні міста технології з енергозбереження? Так, впровадження енергозберігаючих технологій в галузі зовнішнього освітлення полягало в заміні світильників з лампою розжарювання на світильники з лампами натрієвими потужністю 50 Вт та енергозберігаючі світильники потужністю 30, 36 та 46 Вт. Це призвело до зменшення споживання електричної енергії до 27%. Таким чином, з 15 березня 2015 року освітлення міста перейшло в постійний режим без переходу на черговий режим. Відомо, що в місті нині діє програма з освітлення приватного сектору. На якому етапі зараз її виконання? Протягом 2010-2015 років в рамках програми «Заміна світильників в приватному секторі» було замінено понад 12 тисяч світильників. Це були світильники розжарювання, і їх замінювали на світильники з натрієвими лампами та енергозберігаючими лампами. У 2013 році також було побудовано лінію зовнішнього освітлення в житловому масиві Іліча, що в Дзержинському районі.
було змонтовано 351 світильник. А також у 2015 році було збудовано лінії зовнішнього освітлення на 63 вулицях приватного сектору, на яких було змонтовано 1600 світильників. У поточному році ці роботи будуть продовжуватись також. А що вже зроблено в рамках виконання програми з відновлення паркового освітлення? І чи заплановані якісь заходи на поточний рік? Протягом останніх 2 років забезпечено відновлення зовнішнього освітлення у 6 парках нашого міста. Це парк імені газети «Правда», парк Богдана Хмельницького, Героїв, Ювілейний, Піонерський, також дитячий парк імені Юрія Гагаріна. А також відновлено зовнішнє освітлення в пішохідній зоні між вулицями Тинка, Космонавтів, Корнійчука. На зазначених об'єктах було змонтовано 945 світильників енергозберігаючих та світлодіодних світильників. На сьогоднішній день завершуються роботи з відновлення зовнішнього освітлення у сквері Квітка Кривбасу, що на вулиці Подбільського. А також заплановано відновити зовнішнє освітлення в парку імені Орджонікідзе, що на вулиці Тбіліській. А загалом які ще заходи заплановано на поточний рік в нашому місті? У місті Кривому Розі налічується понад 57 тисяч світлоточок. Для підтримки їх у належному стані заплановано виконати заміну існуючих та встановлення понад 21 тисячу ламп та світильників. Також заплановано капітально відремонтувати мережі зовнішнього освітлення окремих вулиць Інгулецького та Дзержинського районів, а також вулиці Ілічівської, Технічної та Дарвіна у напрямку руху від проспекту Металургів до вулиці Волгоградської. На цих об'єктах буде змонтовано 600 світильників. І також будуть продовжуватися роботи з будівництва мереж зовнішнього освітлення. Це понад 30 вулиць приватного сектору і понад 700 світильників. Дякую вам за розмову. Плавальний басейн «Багатир» першої дитячо-юнацької спортивної школи за 37 років дочекався планової реконструкції. Міський голова провів там виїзну нараду, обговорив із проєктантами усі етапи капітального ремонту ключових і допоміжних конструкцій комплексу. Демонтаж старих елементів великого басейну тривав з грудня минулого року. Повний проєкт реконструкції комплексу водних видів спорту включає в себе ремонт стін, стильових конструкцій, оновлення покриття чаші басейну, системи вентиляції та гідроізоляції. Заплановано і ремонт фойє, роздягалень, душових відсіків і саун. В апрелі місяці має пройти проєкт експертизу, тендер. Тобто у нас є 2 проєкти. Один вже виконаний, який зараз працює підрядчик, це восстановление потолка подвесного с специальными системами. И второй этап выполнения второго этапа проекта – это восстановление стен и все что остальное. Обговорюючи з проєктантами обсяг та кошторис робіт, міський голова заакцентував увагу виконавців на якості і практичності матеріалів. 37 лет здесь не было ремонта. Поэтому мы должны сейчас определиться, что лучше, что сейчас современней, что надежней, как правильно. Проєктанти приділили увагу і окремим елементам басейну, таким як вишки та трампліни для стрибків у воду. Большая вишка 10-метрова, є остов, да, є консоль, яка буде відновлюватися, сучасні методи, на них буде встановлюватися спеціальне покриття, яке призначається для вишок, і трамплінні тумбочки, доски, які будуть встановлюватися для пригання. Нижні вишки, які 3-метрові, вони будуть демонтуватися, будуть ставитися сучасні мобільні, вони готове ізделі. Реконструкція басейну знаходиться на особистому контролі міського голови. Щовівторка тут проводяться робочі наради. Здача в експлуатацію всього об'єкту запланована на вересень поточного року. Представники підприємства «Кривбасводоканал» б'ють тривогу. У січні різко знизився рівень платежів населення за послуги водопостачання, а це значить, що ростимуть борги підприємства перед постачальниками електроенергії та питної води. Ситуація загрозлива, тож представники «Кривбасводоканалу» наполегливо закликають споживачів до дисциплінованості в платежах. Дух населення составив порядка 110 мільйонів гривень, це обща задовженість всіх криворожан. Соответственно, критических цифр достигли задолженности водоканала перед поставщиками электроэнергии и питьевой воды, то есть перед Днепроблэнерго и перед Кривбаспромводоснабжением. Кризисные явления в энергетике уже достигли
того порога, когда при низком уровне оплаты ни Днепроблэнерго, как бы оно не хотело, ни Кривбас промводоснабжение при всех своих усилиях уже не смогут в полном объеме поставлять нам свою продукцию, это электроэнергию и покупную воду. Это значит только одно. Уже на следующей неделе часть жителей Кривбаса может оказаться без услуги водоснабжения. Та помощь, которую оказывает местная власть, позволяет пока держать ситуацию, но без 100% оплаты всех нас ситуацию держать будет невозможно ни на каком уровне. Поэтому я еще раз хочу попросить уважаемых жителей Кривого Рога оплатить свою задолженность, оплатить текущие платежи. Менше третини криворізьких немовлят минулоріч були прищеплені протитуберкульозною вакциною. Через зупинення поставок Міністерством охорони здоров'я України матеріалів для щеплень вакцини БЦЖ не залишилось і в пологових будинках. Міський голова Юрій Вілкул змушений рішуче реагувати на ситуацію, що склалась. Він звернувся до міністерства з вимогою надати Кривому Рогу протитуберкульозну вакцину. Звернення мера підтримали народні депутати Костянтин Павлов, Андрій Гальченко, Дмитро Шпенов та Дмитро Колєсніков. За законом України, закупівлю і постачання матеріалів для щеплення в регіони уповноважене здійснювати лише Міністерство охорони здоров'я України. Міністерство ці закупівлі у необхідному обсязі не здійснило. Міське управління охорони здоров'я інформує, вперше за довгі роки у Кривому Розі план щеплення протитуберкульозною вакциною дітей першого року життя склав 33%. Ревакцинація семирічних дітей за 2015 рік і по сьогодні взагалі не проводилась. Із 9 тисяч родившихся в 2015 году привито более 3 тисяч, то есть практически 33%. Такого положения, в общем-то, трудно припомнить. Постачання вакцини БЦЖ Кривому Рогу у 2015 році здійснювалось дуже складно, розповідають фахівці. За прошлый год у нас было 2840 родов, соответственно, новорожденных детей, то привито из этого количества детей, ну, что-то больше, ну, около 1000. Общее количество детей, которые не вакцинировали, это 1530. На сегодняшний день вакцина отсутствует, поэтому дети на данный момент не вакцинируются. Всего лишь дважды получили вакцину БЦЖ. Первый раз это было в июне месяце, когда город получил 2600 доз. Понимаем, что только благодаря тому, что наши депутаты выступили уже на сессии Верховной Рады и обратили внимание на кричащую бедственную ситуацию, то буквально через несколько недель после выступления город получил 2600 доз, которые были направлені вже в самої рознарядки, тільки на родильні дома. На початку вересня місто отримало ще 1900 доз БЦЖ, а на кінець січня вакцина у пологових будинках вже закінчилась. Саме минулоріч після туберкулінових проб і медичних обстежень дітей з позитивною реакцією МАНТУ було виявлено 40 нових випадків захворювання дітей. Туберкульоз стає дедалі агресивнішим. Лікування цього захворювання потребує великих коштів та наявності ліків нового покоління. За словами спеціалістів, превентивні заходи не такі вже й результативні. Найдієвішою профілактикою попередження епідемії залишається чітке дотримання календаря дитячих щеплень. Спеціалісти, в кінці кінців, повинні зрозуміти і услышати. Вакцина БЦЖ, я вже навіть розумію, пусть навіть для новорожених, должна стоять на первом месте заказов, поставок, приобретений. Дайте чем прививать или найдите новый механизм решения этого. Город готов самостоятельно оплачивать, покупать в нужном количестве эти препараты. Така ж критична ситуація склалась у місті з іншими життєво необхідними вакцинами. Відсутні матеріали для щеплення від сказу та правця. Не вистачає вакцин від коклюшу і сиворотки ботулізму. Календар прививок, в общем-то, в какой-то мере трещит по швам, поскольку он расписан и прописан к четкому выполнению. Мы опять-таки говорю, медиков обучили, условия хранения создали, транспорт для поставок купили, туберкулин уже сами покупаем. З огляду на таку ситуацію міський голова Кривого Рогу звернувся до Міністерства охорони здоров'я України з вимогою надати місту протитуберкульозну вакцину, аби зберегти здоров'я дітей.
У Жовтневому районі сьогодні урочисто відкрили меморіальну дошку в пам'ять про героїчно загиблого Андрія Резянкіна, старшого сержанта прикордонних військ. Його життя обірвалося в жовтні 1985-го при виконанні військового обов'язку в Афганістані. 27 років минуло з часу виведення військ з Афганістану, але біль за втраченими долями на чужій війні до сьогодні живе в серцях українців. Понад півсотні криворіжців загинули в Афганістані. Пам'ять про них бережуть пам'ятники і знаки. Не дочекалися додому рідну людину і у сім'ї Андрія Резянкіна. Про цю відважну людину від сьогодні нагадуватиме меморіальна дошка на фасаді 34-ї школи, де навчався юнак. Пограничні організації завжди чила пам'ять. А те, хто участвував в бойових діях і Великої війни, і Отечественної, і в Афганістані, і в АТО. Так що ми не будемо останавливатися тільки на цьому. А от пам'ять повинна не забуватися. Андрій Резянкін загинув, коли йому був усього 21 рік. Сьогодні вшанувати його пам'ять прийшли рідні друзі і ветерани війни, яким на долю випало служити в Афганістані. Були і ті, хто особисто знав хлопця, і всі обставини його героїчної загибелі. Это было последнее уже, можно сказать, дембельское проведение боевой операции. И командир взвода его как раз заклинил у него автомат. И Андрей, увидя о том, что в него целятся, бросился, преградил, так сказать, дорогу и своим телом его закрыл. Это подвиг. Об этом как можно забывать? Андрія Резянкіна було посмертно нагороджено орденом Леніна. Його ім'ям названа одна із вулиць Жовтневого району. Такої честі удостоюються лише найкращі. Усі, хто знав Андрія за життя, мають надію, що він житиме вічно у пам'яті земляків. А для дітей у школі, де виховували героя, це ім'я довгі роки пов'язуватимуть з гідністю, порядністю і самопожертвою. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. ДТП на маршруті. Учора ввечері в Жовтневому районі зіткнулися мікроавтобуси, один із яких – маршрутне таксі. Документальна присвята героям. Криворіжці побачили повну версію фільму «Реквіему» Іловайська лицарі неба. Образ писаний і мальований. Студенти художньо-графічного факультету сьогодні презентували виставку книжкової графіки. Вчора на вулиці Кремлівській зіштовхнулись два мікроавтобуси. У маршрутне таксі в'їхала машина, якою керував 17-річний юнак. Ситуацію прокоментували правоохоронці. 16.02 в Жовтневому районі міста Кривого Рога була скоєна дорожньо-транспортна пригода. Неповнолітній водій автомобіля «Мерседес», виїжджаючи на вулицю Кремлівська, не надав перевагу в русі автобусу, в салоні якого знаходилось 10 пасажирів. В результаті зіткнення постраждало 4 пасажира мікроавтобусу. 3 пасажира були доставлені у лікарню, де була надана медична допомога. Один пасажир був доставлений в другу міську лікарню та госпіталізований. Взагалі, по місту Кривому Рогу з початку року скоєно 48 дорожньо-транспортних пригод, яких 68 людей було травмовано та одна людина загинула. Також з початку року було скоєно 6 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, в яких 6 дітей було травмовано. Хотілося б нагадати усім учасникам дорожнього руху, що дотримання правил є запорукою їхньої безпеки. Профілактика розповсюдження наркотиків. Цю вкрай болючу для міста проблему порушили сьогодні у Саксаганському районі. Як боротися з загрозливим явищем, кого залучати, які способи ефективні? Відповіді на ці питання шукали на засіданні райвиконкому. Від початку року на обліку в психоневрологічному диспансері перебуває 14 дітей та підлітків із Саксаганського району. Це значно менше, ніж у попередні роки. Приміром, у 2012-му це було 67 учнів, а вже у 2015-му – 17. Цьому посприяла спільна напружена робота, що ведеться в районі, зазначалося сьогодні на засіданні райвиконкому. Це і профілактичні заходи у навчальних закладах, і рейди на вулицях району. Проводяться рейди щодо перевірки і виявлення суб'єктів господарювання, які допускають порушення чинного законодавства щодо продажу алкогольних та тютюнових виробів особам, які не досягли 18 років. Крім того, рейдові заходи проводяться «Діти вулиці». Це перевірка розважальних закладів у вечірній і навіть у нічний час.
Разом з тим, роботи у цьому напрямку ще чимало. Різні громадські організації допомагають вберегти дітей чи побороти наслідки алкоголізму та наркоманії. Серед них благодійний фонд «Громадське здоров'я». Волонтери працюють з представницями комерційного сексу, наркозалежними, групою ризику та ВІЛ-позитивними. Цієї весни фонд почне впроваджувати програму по роботі саме з молоддю. Керівники організації переконані, що ця ініціатива буде такою ж успішною, як і попередні. Без підтримки місцевої влади, я думаю, у нас би для нас би не були настільки благоприятні умови для нашої діяльності. Від цільові групи, з якими ми працюємо, дуже закриті. Нам потрібна допомога міліції, правоохоронних органів. Визникають питання без рішення мера, яких ми самі не в стані вирішити. На засіданні виконкому Сексаганської райради було прийнято рішення провести низку заходів з неповнолітніми, схильними до шкідливих звичок, зокрема розповсюдити інформаційні матеріали у навчальних закладах. На вокзалі станції Кривий Ріг Головний днями сталося пограбування. У невідомому напрямку зникли 25 акумуляторів на загальну суму понад 10 тисяч гривень. Через це повноцінна робота вокзалу на деякий час була призупинена. Та правоохоронцям вдалося знайти винуватців дороговартісної пропажі. 15.02 текущего года отделение полиции на станции Кривой Рог. Главное, поступило сообщение о том, что на станции Кривой Рог в двух релейных шкафах обнаружено отсутствие 25 аккумуляторов резервного питания, которые, в свою очередь, питают светофоры, а те, в свою очередь, отвечают за безопасное движение составов. Выходом на место происшествия, отработкой места происшествия было выяснено о том, что с двух мест были украдены, действительно украдены эти известными лицами аккумуляторы. Немножко парализована была работа железной дороги, но тем не менее работники дистанции сигнализации связи восстановили эту работу, все работало в штатном режиме. В ходе отработки места происшествия, прилегающая территория работниками полиции, криминальной полиции, было выявлено о том, что данную кражу совершили три местных жителя Кривого Рога, которые, кстати, работают на железной дороге в отделении Кривской дирекции сигнализации связи, которая отвечает за обслуживание вот этих механизмов и прочее, и, находясь на рабочем месте, решили украсть эти аккумуляторы с целью дальнейшей их реализации на незаконно действующие пункты приема металлолома. Примерно сумма материального ущерба составляет около 11 тысяч гривен. На сегодняшний день часть вещественных доказательств изъята, данные лица изобличены, возбуждено криминальное провадження, производство по статье 185 части УК Украины. Трагічні події в Іловайському котлі принесли чи не перше усвідомлення того, що в Україні справжня війна з відповідними наслідками. Тисячами життів було заплачено за штурм міста та вихід через так званий «зелений коридор». Документальний фільм «Реквієм. Іловайськ. Лицарі неба» в кінотеатрі «Олімп» вчора увечері розповів непайдужим криворіжцям про героїв, які не повернулися з Іловайського бою. Я був одним із військовослужбовців у складі підрозділу зведеної групи, які були в Іловайську. Для мене цей фільм – це частина мого життя, який не вирвати, не викреслити і ніколи не забути. Боліваємо за свою країну. Ми любимо свою країну. Хочется посмотреть, да, как украинский как бы кинематограф вообще подошел к этому вопросу и с какой стороны они, скажем так, осветили вообще ситуацию. Коли реальні патріоти, самі цвіт нації нашої, чоловічої, гинуть в такої кількості, якщо ця подія замовчувалась би, то це взагалі було б просто ганьба для нашої країни. І треба, щоб бачили, що відбувається. Кожен зробив висновки. Треба бачити, щоб історію нашу, щоб люди бачили, розуміли, що діляється, сочувствовали таким, хто парням, хто пройшов, щоб на них внимання обращали. В нашій країні нас взагалі не существує, просто ніхто не замічає. Заповнений зал – повна режисерська версія 2,5 години трагічності нової української історії. Фільм розповідає про бійців батальйону «Дніпро-1», які віддали життя за батьківщину в Іловайському котлі. Творці стрічки згадують кожного поіменно, розповідають про щасливе мирне життя кожного з них за допомогою слів та почуттів тих, хто їх любив і любить попри розлуку навіки. Фільм і справді не залишає байдужими і важко стримати емоції, коли усвідомлюєш, що це наш час і наша країна. Хочеться сказати людям: розплющіть очі.
А все почалося із знайомства з бійцями батальйону «Дніпро-1», розповідають автори стрічки. А точніше, з невеликого фільму до річниці створення підрозділу. Тоді почесний командир батальйону Юрій Береза запропонував створити такий фільм. Він має бути лише одним із таких багатьох стрічок, бо кожен із загиблих героїв гідний того, аби про нього розповіли, аби про кожного пам'ятали, вважає співавтор стрічки. Донести хотілося пам'ять о ребятах, які погибли, щоб о них пам'ятали. Продлить хотя бы на время фильма их жизнь. Хотелось показать людям, которые живут на неоккупированных территориях, что война недалеко, война рядышком, и все может поменяться в любой момент. Если мы не будем об этом помнить, не будем помогать армии, не будем защищать свою страну. Це просто громадянська позиція. Кожен зараз робить те, що може робити, те, що в нього виходить, якщо він хоче це робити. Якщо ми не волонтери, якщо ми ні в АТО, то ми робимо те, чим займаємося. Ми знімаємо документальні фільми. Зараз ми взагалі працюємо вже над третім фільмом. Він буде про піски. Фільм «Іловайськ. Лицарі неба» вже побачили в Києві, Дніпропетровську, Жовтих водах, Львові, Полтаві. Після показу в Кривому Розі буде Маріуполь, Ужгород, Мукачеве. Ті, хто пропустив перший сеанс в Олімпі, мають шанс побачити фільм в координаційному центрі допомоги воїнам АТО та їхнім сім'ям, активісти якого й запросили команду документалістів до нашого міста. Дякуючи, звичайно, Олександру Курєпіну, власнику «Олімпа», учаснику бойових дій, який дозволив, щоб сьогодні прем'єра відбулася в кінотеатрі «Олімп». А 9 днів ми будемо показувати в координаційному центрі фільм «Іловайськ. Лицарі неба». Я думаю, що цей фільм повинні дивитись і наші діти, і жителі, для того, щоб знати про ті факти, які відбулись і відбуваються у нас в країні. Фізкультура – це не лише корисно для здоров'я школярів, а й цікаво. Семеро педагогів-фізкультурників з кожного району Кривого Рогу сьогодні представили свої інноваційні уроки в рамках конкурсу професійної майстерності. Чим вчителі намагаються залучити молодь до спорту – про це в наступному сюжеті. Малорухливий спосіб життя сучасних дітей вкупі зі все зростаючою кількістю учнів так званої спецгрупи і занять фізкультурою потребують запровадження нових форм фізичного виховання, що допоможуть всім без винятку школярам бути сильними та здоровими. На міському турі всеукраїнського конкурсу на кращий інноваційний урок з фізкультури 7 педагогів з кожного району міста представили власні нестандартні і цікаві учням форми навчання. Журі конкурсу – представники методичного центру та управління освіти, а також вчителі фізкультури, що вже здобували перемоги на конкурсах обласного і державного рівня. Головною запорукою здоров'я учнів організатори конкурсу вважають активність і постійний рух. Уже с 2010 года введена новая учебная программа, где она имеет свои теоретические части и практическая. Практическая, вариативная, которая состоит из 7 модулей. И среди этих модулей, естественно, учителя стараются внедрять инновацию. Конкурсанти представили візитівки «Я вчитель і не тільки». Це своєрідний творчий автопортрет, що розповідає про становлення педагога. Освіта і кар'єра, спортивні і педагогічні досягнення, робочий стаж і особисті спортивні вподобання у учасників різні, але всі вони пишаються здібними учнями. В їхніх успіхах є чимала заслуга наставника. Педагоги здебільшого і самі спортсмени. І це позначається на методиці викладання і виборі пріоритетних дисциплін. Хтось робить наголос на легкій атлетиці, хтось на ігрових заняттях. Переможниця минулорічного конкурсу Неля Найдюк впровадила етнічно-козацькі елементи, а цього року прийшла з новою туристичною інновацією. Сьогодні пропоную дітям відправитись в туристичний похід з зав'язуванням вузлів, складанням багаття, з розкладанням намету, орієнтуванням. Дітям дуже подобаються такі уроки, де вони можуть проявити себе неординарно, не тільки фізичними здібностями, а саме туризм, от пішохідний туризм, дає можливість дітям будь-якої групи, навіть звільненим, по мірі своєї можливості працювати. Кожен учасник провів свій 35-хвилинний інноваційний урок з учнями 128-ї школи. Вже завтра фізкультурники-новатори представлять на огляд журі уроки фізичного виховання з елементами футболу. Переможець за підсумками дводенного конкурсу представлятиме Кривий Ріг у наступному обласному турі. Сьогодні у виставочному залі художньо-графічного факультету мистецтв педуніверситету відбулася тематична виставка книжкової графіки. Приурочили експозицію 85-й річниці створення Дзержинського району.
На жанровій виставці дипломних робіт нас поглядачів чекало знайомство з відомими літературними героями у жанрі ілюстрації. Знавці мистецтва кажуть, їх зацікавило новаторство – сучасний метод створення ілюстрацій, який використали студенти у своїх роботах. Я дуже полюбляю графіку і бачу дуже багато технік, дуже цікавих та багато матеріалів для навчання, тож можна дивитися і дивитися. Відвідувачі вразила чуттєвою красою Роксолана, захопили любощами Оксана та Вакула, надихнули посмішками діти. Це ілюстрація – своєрідний тандем літературного слова та мальованого образу. І за багато років кафедра визначного мистецтва у своєму методичному фонді накопичила значний обсяг робіт такої тематики. І ми вирішили, що буде цікаво глядачам, корисно студентам ці роботи роздивитись на такому зрізі часовому, адже є роботи майже 20-річної давності, є роботи, що виконані в останні роки, прослідкувати зміну стилістики, прослідкувати, як розкривається художній образ. Адже це з одного боку роботи творчі, з іншого – це роботи навчальні. Читач, до рук яких потрапила б книжка з такими ілюстраціями, не встояв би перед спокусою погортати цей витвір ще раз. І це всі події на сьогодні. Далі спортивні новини Кривого Рогу від Ігоря Кононенка. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі «Рудана».